Радий представити нашу ранкову гостю, завідувач сектором Центру міжнародного партнерства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гумарьова Лариса Сидоренко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, якщо говоримо про англійську безкоштовно та ще й якісно, то, скажімо так, в першу чергу згадують миколаївці, більшість з миколаївців, мабуть, вас. На сьогоднішній день скільки років вже працює команда ваша? І, відповідно, я так розумію, що через вас і вашу шкільну, в кавичках, лаву пройшло чимало абітурієнтів, учнів. Так, наш центр був в тому вигляді, якому він зараз існує, був відкритий у 2013 році. І наш центр складається з таких двох центрів. Це центр «Вікно в Америку», який функціонує за підтримки посольства США в Україні, і центр європейської інформації. Центр «Вікно в Америку» був відкритий у 2005 році, а центр європейської інформації – у 2009 році. І та діяльність, яку ми робимо, вона дуже така, сподіваюся, що дуже є позитивною і корисною для наших відвідувачів, тим паче, що ми надаємо послуги безкоштовно. А безкоштовно – це величезний плюс. Більше того, у вас широка, скажімо так, вікова аудиторія. Це від малечі до дорослого. А мінімально кого можете прийняти і максимально? Ну, якщо говорити, ми з вересня вже другий рік поспіль навчаємо діток з 5 років. Цим займаються наші волонтери, тому що наша команда волонтерів є однією з найкращих, на мою думку. Це студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, факультету іноземної філології. І вони щонеділя об 11 годині проводять заняття для діток. Це такі ігрові формі, вони і граються в ігри, читають скоромовки, учать слова, якісь вправи інтерактивні. Дуже цікаво, мультики дивляться англійською мовою. Тобто разом із тим, як практика для студентів, так ще й корисний результат, скажімо так, для звичайно, так. тих, хто вивчає англійську. А щонеділі у вас відбуваються ці заходи, і я так розумію, що це різні групи. І дорослі займаються, і десь паралельно займаються діти. Чи всі разом? Ні, це у нас є сталий розклад, який він не змінюється, і фактично він розміщений на сторінці нашого центру мережі Facebook. Діти займаються у нас по 11, а пів на четверту у нас приходять дорослі для участі у англійському розмовному клубі «Діалог». Цей клуб вже діє понад 10 років, вже є такі ветерани нашого клубу. І у діяльності цього клубу нам достатньо широко допомагають наші знову-таки волонтери. Це випускники міжнародних програм обміну, ті молодь та молодь, які побували на стажу за кордоном, а зокрема в Сполучених Штатах Америки. Тобто разом з тим вони, скажімо так, бачили вживу тих носіїв мови і вміють принести, скажімо так, позитивне для миколаївців. А якщо говорити про ось ці клуби, набір вже якось відбувся, чи можна долучитися по ходу роботи клубу? Ну, у нас, якщо говорити про клуби, у нас нема такого набору, тобто всі бажаючі можуть приходити. Приміщення нашого центру невелике, але за потреби ми йдемо в іншу аудиторію і проводимо там у великому залі наші засідання. Якщо мова йде про заняття, наприклад, для початківців, то там дійсно вже набір відбувся, і ми обмежуємо трошки кількість, тому що в нас є наразі три групи, які займаються по вівторкам, середам та четвергам, і є стала кількість учасників, тому якби так. Скажімо так, я так розумію, оскільки стала кількість учасників і груп, то відповідно в них і якась програма є навчальна, тобто вони вивчають конкретно якісь теми, слова і так далі. Звичайно, ми будуємо наш навчальний процес. Я скажу, що ми не курси, ми надаємо це безкоштовно, і я працюю у команді з моєю колегою, яка за освітою є філологом. Вона розробляє ці програми, заняття, і ми намагаємося поєднувати теоретичні якісь моменти з практичними для того, щоб
тому що, як показує практика, наші відвідувачі знають теорію, а заговорити їм дуже важко. Тому ми намагаємося теж долучати якісь інтерактивні форми, ігрові моменти, такі, щоб цей бар'єр. Да, витягнути їх з зони комфорту, тому що це для того, щоб був якийсь якісний результат. Окрім того, у вас ще працює і книжковий клуб, і заняття для молоді. А величезна кількість груп, я так розумію, що кожна націлена на якийсь свій результат. Так, нещодавно, десь з весни цього року, ми розпочали таку ініціативу, яку ми запровадили, побувавши на тренінгу в американському домі в місті Києві, книжковий клуб. Тобто зараз не секрет, що інтерес до читання, він трошки понизився, тому у нас в Чорноморському національному університеті є волонтер корпусу миру Мелані Грехем, і ми її запросили до такої ініціативи. Вона щопонеділка раз на два тижні проводить книжковий клуб, вже обговорювали різні книги, зокрема, треба прочитати книгу, ту чи іншу книгу англійською мовою. І вона, тобто, по суті, дається тих два тижні для того, щоб прочитати і прийти на обговорення. Так. Заняття для молоді у нас, оскільки ми доросла бібліотека, то у нас дуже багато молоді і шкільної, і студентської. З ним дуже також треба, вони всі дуже такі амбітні, хочуть навчатися, хочуть досягнути успіху, і їм дуже цікаво. Вони потрапляють до нас в центр, як у якості спочатку слухачів, але дуже багато є випадків, коли вони стають нашими волонтерами, а також гарними помічниками. До речі, ми вже заговорили про різний вік, і це і наймолодші, і, скажімо так, вже поважні. Окрім того, багато хто в Миколаєві запроваджував там університет третього покоління і так далі. А старше покоління долучається до англійської? Долучається досить активно, вони є нашими вже партнерами протягом 3 років, навіть більше. Як вони говорять, що пенсія – це не той вік, який обмежує в чомусь, так, щоб не бути на відпочинку. Вони вивчають у нас англійську в тренінговому центрі, вивчають навіть фотошоп, комп'ютери. Це все безкоштовно, тому їм дуже цікаво і корисно. І окрім того, вони приводять ще своїх дітей, онуків, і таке у нас сімейне коло. Сімейний Денис вивчає англійську. До речі, якщо говорити про мотивацію і старшого покоління, наприклад, навіщо їм все ж таки англійська, як вони пояснюють, і більше того, які досягнення, можливо, є яскраві у ваших слухачів, ваших студентів? Мотивація різна. Якщо говорити про діток, то батьки хочуть, щоб їхні маленькі дітки були успішними. Якщо говорити про молодь, зараз є дуже велика кількість можливостей для того, щоб взяти участь в якійсь програмі обміну, в стажуванні. Мова йде і про країни Європи, і про, звичайно, англомовні країни. Зараз багато можливостей для них, вони хочуть себе реалізувати. Але ці програми, як правило, вони передбачають повернення в Україну. Тобто вони отримують знання. І це дуже багато зараз грантів є на навчання. А для того, щоб скласти іспит, треба знати англійську, тому що кожен грант, кожна програма фактично передбачає здачу міжнародного екзамену TOEFL або IELTS. Тобто ми в цьому допомагаємо. Якщо говорити про певні історії успіху наших відвідувачів, завдяки яким, задля кого ми і працюємо, власне кажучи, то ми маємо декілька таких історій успіху, ми ними дуже пишаємося, тому що це наша гордість. Наприклад, у нас була така дівчинка Альона Павленко, вона була нашим першим волонтером, не філологом, вона вивчала технічні дисципліни в Чорноморському національному університеті, вона волонтерила у нас 3 роки, і зараз, з минулого року розпочала навчання в Масачусетському технологічному університеті, круто, виборола участь у програмі академічних обмінів імені Фулбрайта, отримує стипендію. Наступного року вона повертається в Україну, і ми вже запланували ряд заходів з нею. Якщо говорити ще, у нас
Дуже така була гарна дитина Едуарда Федюкова, яка зараз також за рік співпраці з нашим центром провела у нас 65 заходів, і ми давали їй рекомендацію для участі в тренінгу в Грузії, Вашингтоні. І таким чином зараз вона завдяки, десь ми можемо говорити, і нашій підтримці, нашій допомозі, навчається фактично безкоштовно в Литві LCC International University. Теж отримав грант і стипендію, Вона відповідно. отримує, да, покриття, і університет забезпечує 90% покриття. Тобто, також, якщо говорити, ми проводимо різні конкурси. Один з наших відвідувачів, представник аграрного університету, виборов друге місце у всекримському конкурсі Science Slam «Відкриваємо можливості для молодих вчених», і він виграв планшет, але регіональний етап був у нас в центрі, в То, як бібліотеці. бачимо, для реалізації чимало варіантів є. Найголовніше – це бажання, і все ж таки весь час невпинно розвивати себе. Ви в цьому допомагаєте в різних напрямках, як я вже почув сьогодні, і в фотошопі, англійська. Тому, друзі, якщо є бажання щось нове пізнати для себе, не обмежуйтеся віком чи не знаходьте собі якісь виправдання, приходьте до бібліотеки та навчайтеся. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Спасибі за запрошення. Чекаємо вас у нашому центрі та бібліотеці.